Готуємо смачнющу мусаку з баклажанами по-турецьки. Дуже смачно! Друзі, вітаю вас на каналі «Готуємо з Олесею Піжик». Сьогодні страва для тих, хто полюбляє поєднання овочів разом з м'яском. Тому зараз ми приготуємо з вами мусаку з баклажанами по-турецьки. Звісно, я цей рецепт адаптувала до приготування на пательні. Он, подивіться, ціла пательня такої смакоти. Це дуже смачна та легка в усіх розуміннях страва. Ніжнесенькі соковиті овочі, баклажани і разом з курочкою – це щось неймовірне. Це смачно, це ситно і це корисно. Зберігайте обов'язково рецепт, друзі, тому готуйте і нехай вам буде не лише смачно, але й корисно. Все, що нам знадобиться для рецепту мусаки, зараз знаходиться перед вами. Тож ставте на паузу і вже скоріше починайте готувати. Або, як завжди, все детально знайдете в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що беремо фарш або самі робимо, або купуємо. В мене це сьогодні фарш з курячої грудки. А далі я завжди спочатку нарізаю всі овочі. Баклажани, два середніх, я нарізаю ось так кільцями. Бачите, не дуже тонко. Я не буду їх не засолювати, не замочувати. Вони ніколи не гірчать. Хочете, звісно, перестрахуйтесь. Я цього не роблю. Далі нарізаємо цибульку. Нарізаємо її дрібненько. Ось таким чином. Після цибульки нарізаємо чесничок, також дрібненько, можете пропустити його через прес, можете натерти, як вам зручно. І також окремо. Після чесничку йде ось такий червоний перець, можна брати будь-який. Я беру ось такий, він солодкий та смачний. Також, бачите, досить дрібно нарізаю, відправляю в миску. А далі пішли томати. Знову ж таки, в мене ось такі коктейльні, такі в мене були. Хочете, беріть крупніші, які у вас є, і нарізаємо також на кубики. Все, всі інгредієнти готові, тепер приступаємо до приготування. Я буду використовувати дві пательні. На першу, на суху, я викладаю нарізані баклажани і на середньому вогні буду смажити. Паралельно ж на пательню відправляю рослинну олію, туди додаю нарізану цибульку та болгарський перчик. Також обсмажую їх на середньому вогні 5 хвилинок. І паралельно смажу баклажани. Також середній вогонь через 5 хвилинок. Перевертаю баклажани на іншу сторону. Ось так. Все, ще з іншої сторони хвилинки 2 смажу. Ось так це все виглядає. Бачите, робота кипить. Після того, як цибулька з перчиком посмажились 5 хвилин, додаю туди фарш. Нагадую, що він у мене з курячої грудки. І все однорідно перемішуємо дуже швидко, щоб фарш не був грудками. Далі відразу ж додаю чесничок, копчена паприка у мене та коріандр. Можна перчик додати, можна будь-які спеції. Додаю також сіль. І ще раз все перемішуємо і смажу все разом ще 5 хвилин. Ось так. Баклажани знімаю, викладаю іншу порцію, все паралельно дуже швидко робиться. 5 хвилин пройшло. Далі додаю нарізані томати, водички, звичайно, охолоджена вода. Перемішую ще раз, ось таким чином. І буду все це разом готувати 15 хвилин. Через 15 хвилин, погляньте, соус м'ясний наш готовий, я його вимикаю, баклажани також досмажила. Беремо пательню пусту, на дно висипаю 1/3 десь соусу, шар баклажанів, обсмажених попередньо, ще 1/3 соусу, ще один шар баклажанів і поверх також соус. Нагадую, що пательня в мене діаметром 26 см. Все, друзі, ставлю на середній вогонь, накриваю кришкою, навіть на малесенький вогонь і тримаю ще 10-12 хвилин, не більше. Потрібно для того, щоб всі інгредієнти обмінялись між собою смаками, ароматами. Дивіться, як це все виглядає. Все, мусака готова. Зараз будемо куштувати. Ну і звісно ж, куштую із задоволенням, тому що це дуже ароматно. Вже час обіду, а це так апетитно виглядає. Неперевершено, друзі. Ситно.
дуже соковито, всі інгредієнти такі ніжнесенькі і їх поєднання – це дуже смачно. Обожнюю. Смачно, соковито і до того ж корисно. Все, як я люблю. Ідеальний обід або вечеря. Готуйте обов'язково і не пошкодуйте. Не потрібно навіть вмикати буде духову шафу, тому що в оригіналі вона готується у духовій шафі, а ми з вами приготуємо її на паталні дуже швидко. Тому не бійтеся в таку спеку стояти біля духовки. Усім смачного! Друзі, дякую за перегляд відео, дякую, що готуєте завжди разом зі мною. Обов'язково пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт, чи був він вам корисним і чи будете готувати. Не забудьте писати коментарі, ставити вподобайки, тому що українське відео варте того, щоб його підтримувати. До зустрічі в наступному відео!